В першу чергу хочу подякувати музею за співпрацю, адже це зараз дуже важливо. Так склались обставини, що дуже багато експонатів є у приватних збірках. І завдяки цій співпраці кожен українець, львів'янин і не тільки може прийти і переглянути, власне, виставку «Росте дерево». Мене звати Наталія Була, але в соцмережах більшість людей мене знають як Наталка Полтавка. Я придбала свій перший рушник, згодом сорочку давню, власне, з Полтавщини, і від цього все почалося. Чому саме Надніпрянщина? Іншими словами, це велика Україна, де відбувались найважливіші та водночас найтрагічніші події в нашій історії. Це земля, де панував дух вольності, дух козацтва. І згодом, як ми знаємо, дуже багато людей було знищено голодомором. І, можливо, зберігаючи цю всю давню ношу, ми повертаємо нашу історичну пам'ять. І, власне, завдяки цій пам'яті ми більше себе можемо зрозуміти, стати сильнішими духом. Фото – це і факт, якому не потрібно жодних доказів. Можна дивитися на фото і бачити погляди тих українців, впевнених, мужніх, і десь пізнавати свій рід, якими ми були. Світлини, коли я їх купую, чи хтось мені їх передає, я завжди намагаюся дізнатися історію людей, які зображені на фото. Нещодавно мене вразила одна історія родини, коли доньку забрали німці. Тобто це відбувалося на території центральної України, якщо не помиляюсь, Черкащина. Родичі думали, що вона загинула, а через декілька десятків років прийшло сповіщення, що донька перебуває в Америці. Але це були радянські часи, і так склалося, що ні матір не могла поїхати до доньки, ні донька не могла приїхати. Вирішили, якщо немає змоги побачитись, то принаймні щось передати з рідної землі. І це була вишиванка. Вже все було підготовлено, але органи влади тодішні Радянського Союзу вони це зробити заборонили. Доля цієї родини склалася дуже трагічно, оскільки донька померла в Америці, а мати її пережила на багато років. Я думаю, що це не одна доля, що є дуже багато таких доль. Тому фото варто зберігати. І, як на мій погляд, все ж таки, можливо, навіть передавати до музеїв, аби вони вже ніде не пропали. Зараз ми працюємо над одним альбомом, власне, стосується полтавської сорочки, поясів та плахт. І також є дуже важливим те, що саме зараз є всі шанси, аби ця сорочка полтавська, білим по білому, ввійшла у спадщину ЮНЕСКО. Такі вишиванки ми можемо побачити на ось тих світлинах. Світлини є в основному з центральної України, тобто тут є Полтавщина, Черкащина, також Сумщина. Напевно, в більшості випадків Полтавщина, хоча це колись була Полтавська губернія. В більшості це брукарівські квіти, хоча українська традиція вишивання давніша, є також різні техніки. Ми бачимо на цій світлині, це є фото з Гадяцького району, ось це є вирізування. Там, де квітки, це вже є пізніші сорочки, це є початок ХХ століття, а вирізування – це є кінець XIX століття. Нинішнє відродження України, напевно, неможливе без повернення до своєї генетичної пам'яті, духовного та культурного оновлення. Якщо в нас забута історія, забуті традиції, то в нас немає майбутнього. Тому ми маємо це все берегти, популяризовувати, відтворювати, тримати той зв'язок з нашими предками.